«Мова твого життя – основа» та «Хто ти є без рідної мови?» З такими плакатами до стін Шевченківського суду Львова нині прийшла понад сотня людей. Я прийшла за мову, за свою мову хочу берегти. Усі вони – група підтримки мовознавиці та політика Ірини Фаріон. Її справу розглядає Феміда. До суду звернувся мешканець міста Макіївка, що на Донеччині, Борис Лубинський. Він вважає, що Фаріон начебто образила в одному з ефірів російськомовне населення України. Тож прагне захисту честі та гідності і 50 тисяч гривень морального відшкодування. Учасники акції суті позову не розуміють. Насудять тих людей, тих громадських діячів, тих політиків, які реально захищають українську мову в Україні. Ну, це є повний абсурд, собі тяжко уявити, щоб в будь-якій іншій країні світу було щось подібне. Підтримує мовознавицю і студента-блогер із Києва Данило Гайдамаха. Ще вчора він опублікував пост на захист Фаріон, який розлетівся мережею, а вже сьогодні з плакатом «Руки геть від Ірини Фаріон» стоїть біля стін суду. Особисто вона стала моїм провідником із світу російськомовного киянина в українськомовний світ, і я їй цим дуже завдячую. Поки пікетувальники виступали, у залі тривало засідання. Позивач на нього, щоправда, не з'явився. 9 червня 2020 року Лубинський звернувся до суду з повинною заявою, в якій просить зобов'язати Фаріон припинити давати публічну негативну соціальну оцінку, висловлювати своє принизливе ставлення до інших та іншим чином, посягати на права і свободи, честь і гідність російськомовного населення України. Ірина Фаріон переконана, це суд не проти неї особисто, а проти української мови і тих, хто за неї бореться. Тож, готова відстоювати в Україні право на солов'їну. Сила мови не осяжна, вони це розуміють. На жаль, значна частина українського суспільства, можливо, це лише певний сегмент, цього не розуміє. Я сподіваюся, що через цей суд ми донесемо цю істину до українського суспільства. Ті, хто підтримують Ірину Фаріон, певні, ця справа не має майбутнього. Наступ на мову – це був базовий інформаційний наступ Московії, і сьогодні ми його бачимо у Львові. Ніяка влада не могла знищити в Україні, в Львові, українську мову. Жодна. І не вдасться йти. Наступне засідання у справі відбудеться уже 3 вересня. Олег Галів та Віталій Дмитерко. Правда наживо. Телеканал НТА. Динамічно, концентровано та цікаво. Дивіться «Правду наживо» у будні о 19:00 на телеканалі НТА. З нами не прогавити найважливішого.